Кіборги вистояли, не вистояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом із подвигом українських військових. 16 січня в Україні відзначають День пам'яті кіборгів, захисників Донецького аеропорту, які стояли за нього з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015. Кіборгами нескорених українців назвав сам ворог. Мовляв, тільки роботи здатні вистояти в таких нелюдських умовах. Коростенська громада теж має своїх героїв-кіборгів. Це Володимир Медалович, Роман Мартинович та Василь Петренко. Останній загинув від кулі снайпера на опорному пункті біля Донецького аеропорту. 242 дні. Ми, зачаїв подих, слухалися в новини, які надходили тоді з Донецького аеропорту, який став символом боротьби українців за незалежність та цілісність держави. 327 днів триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І ми знову, зачаїв подих, слухаємось в новини із зони бойових дій. Дослухаємось до повідомлень про ракетні удари по українським містам і селам. Бо сьогодні кожен українець, будь-то військовий, доброволець, волонтер, кожна людина, незалежно від віку чи статі, але з великим серцем і неймовірною любов'ю до батьківщини, справжні патріоти та кіборги. Ми обов'язково вистоїмо та переможемо, бо ми незламні і непереможні, адже ми платимо найвищу ціну за захист нашої незалежності та свободи. Низький уклін тим, хто боронить нашу країну сьогодні. Пам'ятаємо всіх тих, хто загинув.